Перед переглядом підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі. Всім доброго дня, з вами канал The Grand TV, я Олександр. Продовжуємо грати на ігрі Ягодної. І сьогодні треба нам купити якісь, мабуть, два нових комбайна. Бо в нас там нове поле є, яке ми купили в попередній частині, яке треба молотити. А в мене з комбайнів тільки однесенька нива. Одна нещасна нива, яка, ну, просто нива. Дона я купляти не буду, в мене зараз багато грошей, да, а я її на техніку тратити не буду. Бо мені треба купити... Я як на техніку? Я зараз куплю комбайна, але всі гроші на техніку не підуть. Бо я потім хочу оставити там ще поля докупити, можливо лісний участок. В общем, хай гроші будуть, не помішають. Наша нива єдинственна, я хочу купити... Не знаю, думав ще одну ниву, але буду купляти. Зараз покажу, що. Комбайни, де наші комбайни? Бізончика. Да, я хочу бізончика, тільки не такого. Так, дивимось. Дона не буду ще купляти. Цього старенського можна було б і купити. Я буду купляти ось такий бізон. Червоний колір. Нормально. Кабіна. Міняється кабіна. Нічого собі за нову кабіну. 24 тисячі. 36. Крім кабіни щось міняється? Нічого. Хай терчить оця во. Обична. Так, січкарня. Січкарня нам потрібна. О, без знака поїзди. Захист двигуна. Нащо він? Так, це що додається? Ох. Ну, для правдоподобності нехай буде. Купляємо. Так, жатки. Нам треба до цього комбайна жаточка. Дивимось, що в нас до його. Так, це все до ниви, дон. Це теж дон. Багато до дона всього. Так, це наша жатка, да, 4,2 метри всього, не багато, нічого. Ого. На дорогу стоїть. Та фігня. За полосочку доплатимо. Купляємо. Крім цього, я хочу ще одного комбайна, третього. Дон буде куплений трошки потім. Нива в нас одна є. Цього комбайна не буду купляти, бо він ні о чому. Це непоганий. Зараз ще подивлюсь. Дон ні. NSA розсипаний. Чи ось цей? 60 тисяч. Я не розумію, як тут бункер 4,5. Тут те ж саме. Ну це вже геть убитий комбайн. Ну не знаю. Не знаю. Може його і взяти. Тільки мені здається, він назад зовсім не їде. Ні, мабуть, куплю я зелененького. Зараз, секунду, ще подивлюсь.
Беру зеленого. І крім цього, я ще третього куплю. Четвертого вже, по суті, навіть. Да, ось цього. Дон буде куплений потім. Так. А щось міняється, крім назв. Ну, хай ось такий буде. Ні, колеса нам треба більші. Купуємо так, і шатка до його. Ну так, так, NSA, NSA. 6,7 метра. Немало. Кольори ставимо такий. Ні. І до того ржавчика 6-метровочка йде ось така. Так, ось 207 тисяч мінус. Да. Доставку. І будемо зараз нашою технікою потрошку їхати, починати молотити. Першнивка. Трубу заничкарюємо. На горби, горбами. Не бачив ніколи в реальності таку, скажімо, таким кольором, щоб нива старих випусків і настільки в такому стані. Обично всі ниви такі погнуті, побиті з усіх сторін. А ця така, як будто була, я не знаю. Ніхто нею не користувався. Стояла в супергаражі. Коровника купив. Будемо потім порівок запускати. Зараз молотимо весла. Може мені прийдеться склад для зерна десь поставити. Я нібито тільки з пшеницю можу. Щось тут такий ступ. Може хай солома буде? Так, сипле. Я не бачу. Така пилюка. Будемо втюкувати, нам вона подальше буде треба. Так, дядя молоти. Ми йдемо дивитися на нашу техніку. Нічого собі, братва. Два перших комбайна геть деталізовані. Ці шкивочки, да, тут то вже таке собі. Бізончика, я пам'ятаю, турбіна свистить.
якщо тут турбіна, може це пробка так виє. Він розвертається, бачу так. Потужненько. А чо це воно саме підключилось? Шланги не треба підключати. Все, будемо лотити. Перевіримо, що в нас тут. Порядок, нічого не відбавлюється. Решета все дергається, столу матраси. О, дуже чітко. Коса ходить, ходить. Прикольна система. Виїхали на поле. Так, що там, на кнопочку Б в нас включається січкарня. Тоже ковбасить не по-детски. Наші трактора стоять, ждуть, коли їх у поле пошлють. Але це буде не зараз. Мабуть, одного Т-150 треба на поле з прицепом пустити. Бо моя техніка, КАМАЗи, газони, ЗІВ-150 будуть буксувати по полю. Це тільки не в ту сторону встигло прийти, небагато. Це наклони такі, що не знаю, аби не загрузнути. Вже повний бунт? А що тут таке? Чому тут не водить? Ставлю. Хай все робить. Беремо цього комбайна. Це вже в нас піпудона буде. Дона тільки чуть-чуть більший бункер і все. Навіть ніби тож, да, на всього на пів кубометра. Але цей комбайнік все-таки трохи надійніший. Карданчик є, може сіяти, вони ще треба кабеля якісь під'єднати. Ага, під'єднано. Масивно кубайно глядаю. Поки що не розумію, чому він не хоче включатися. А, кардан під'єднаний. Аж дві вихлопні. А, тут два двигуни, нічого собі.
А, ні, не два дивіться. Ви подібні просто не об'єднані колекторами. Так, бачите, зроблений дуже хорошо. Ніва стоїть. Треба якось те 150 гнати. Це мінусний маленький бункер. Так, що ж туди послати? Може все-таки хай Камазик їде. А ж буде буксувати потім. Сюті, ой-ой-ой, а і тут у нас і перша заковирочка. Бачите, як рушає, буксує, і це не грубом. По висоті не підходить. Ні, треба, значить. Зіва брати. До трактора купити прицепа цього з трубою якимось трактором під'їжджати і тоді засипати вже КамАЗа. Ще один наш комбайн.
що, не треба підключати. І тут все крутиться. Хоч рівень деталізації так собі. Енісей. Чу перші проти комбайна, задньої балки немає. Колеса в повітрі. Ще заповнені бункер так швидко? Куди я назад прийшовся, в нього широка шатка. Щось криво він пішов. Це не бункер. Їдемо, забираємо. І вже в наступній частині я вам скажу, що там я намолотив. Тому що, якщо зараз це відео помістити весь процес, буде трошки нудно. По-перше, по-друге, відео буде трошки довге. Занадто. Так, завершуємо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам хорошого і до побачення.